Що ви уявляєте, хто такий ведучий? Це людина, яка ходить з мікрофоном і робить конкурс і веселить людей. Правильно я розумію? Атмосфера, от перше хороше слово. Настрій. І ви маєте працювати з тими людьми, ви маєте довіряти цим людям, і щоб ви знали, що ви як прийдете, як сядете, і вас не хвилює. Кухня є, ведучий мікрофон працює, музикантська апаратура налаштована, перший танець є. Ви маєте взяти джерело, ви маєте знати, які є на ринку ведучі, які категорії, яка підходить відповідно до вашого бюджету, вашого весілля. І тоді з нареченим дуже важливо, і без батьків теж дуже важливо, вибрати декілька штук. Особиста зустріч замовників, молодят з ведучим грає найважливішу роль. Ви можете скласти абсолютно повне враження про людину. Що найважливіше в моїй сфері, що би я хотіла почати і зробити на цьому дуже важливий акцент? Це вибір весільного флориста. Просто флорист запропонує вам квітку, яка відповідає тій ціновій політиці, та запропонує, можливо, кількість декорацій, порадить вам в оформленні, в тканинах, щось на таку сон. Не бійтеся проговорювати питання ціни. Коли ви приходите на першу зустріч до флориста, щоб ви розуміли, що він відразу вам не дасть ідеї в перший день, коли він вас тільки бачить. Це важливе питання, тому що багато наречених приходить і думає, що зараз ми зустрілися і вже тут мені зараз покажуть, як добре готувати мою сім'ю. Все-таки не бійтеся пошукати десь, почерпнути собі інформацію. І не беріть мало знайомих людей. Що стосується бутоньєрки та нареченого. Однозначно вона має відповідати вашому вигляду. Виїзна церемонія. Виїзна церемонія шлюбу – це, по-перше, дійство. Дійство гарне, дійство романтичне, але головне в цьому дійстві те, що вас на ньому оголошують чоловіком та дружиною. Тут ви можете зробити все так, як вам бажається, як ви собі фантазували, як ви собі мріяли, хотіли, і просто що вам дозволить ваша фантазія. Місце проведення. І якщо це за стандартом в ЗАГСі, то від нього нікуди не втічеш. На відміну від цього виїзну церемонію шлюбу ми можемо провести де завгодно. Найкраще, якщо місце проведення є для вас особливим романтичним місцем. Я б не рекомендувала робити в один і той самий день вінчання, ЗАГС, ще й виїзну церемонію шлюбу перед входом в зал. Це вже було б занадто. Час проведення залежить від наповнення, а наповнення може бути різним, тому що немає стандарту, немає якихось обов'язкових правил, тому треба подумати, що у вас буде на церемонії. Чи це буде струнний квартет, чи це буде діджей. Так само подумати про те, як буде пасувати це до стилю. Якщо це яскраве весілля, та виходьте хоч під там якусь дискотечну пісеньку, і це буде класно сприйматися.